Друга світова війна – одна із найстрашніших в історії людства. Її жертвами стали десятки мільйонів солдатів та мирних жителів. На згадку про події 1939-1945 років були споруджені тисячі монументів у всіх куточках світу. І сьогодні я розповім вам про найвідоміші меморіали Другої світової війни. Україна, Київ. Пам'ятник «Батьківщина-мати» – один з головних символів столиці України. Дуже міцна і надійна споруда, яка може витримати 9-бальний землетрус. Одна з найвищих статуй у світі, що за своїми масштабами перевершує знамениту американську статую Свободи. Статую було збудовано в 1981 році на території музейного комплексу, присвяченого історії України у Другій світовій війні. Саме тут, в честь всенародних свят перемоги, звільнення України і Києва, проводяться загальноміські заходи за участю ветеранів і їхніх нащадків. Острів Оаху, Гаваї, США, меморіал лінкора «Аризона», розташований в Перл-Харбор на місці загибелі лінкора, являє собою бетонну конструкцію, встановлену над затонулим корпусом корабля. Біля входу в будівлю меморіалу розташований один з трьох якорів «Аризони». Головний зал меморіалу має 7 вікон, які символізують дату нападу на Перл-Харбор. На стіні будівлі нанесені імена всіх 1177 загиблих моряків з «Аризони». На місці меморіалу на поверхні води, як і раніше, з'являються масляні плями, які спливають з дна. Їх називають «сльозами Аризони». Єреван, Вірменія. Мати Вірменія – монумент на честь перемоги Радянського Союзу у Великій Вітчизняній війні. Висота – 54 метри, з них 22 метри – висота статуї. Монумент розташований на вершині пагорба в парку Хахтанак. Скульптура знаходиться на головній осі проспекту Месропа Маштоца. Являє собою образ матері, яка вкладає меч в піхви. У ніг матері лежить щит. На лобі в неї родимка, покрита тонкими листами золота. У середині пам'ятника знаходиться військовий музей, який відкрився в 1970 році. У ньому є дві основні виставки. Перша виставка – «Вірменія у Великій Вітчизняній війні» 1941-45 років. Берлін, Німеччина. Цей меморіал встановлений в центрі німецької столиці в пам'ять про євреїв, жертв нацизму. Він являє собою величезне поле з більш ніж 2700 сірих плит. Під цим бетонним лабіринтом знаходиться музей і інформаційний центр, завдяки якому багато людей вже знайшли і досі продовжують знаходити відомості про своїх родичів. Герої тієї страшної війни живуть у пам'яті всього світу. Вшануємо їх разом!